11 вересня 1943 року постановою Раднаркому РСР про організацію Державного українського народного хору був створений хоровий колектив, художнім керівником та головним диригентом якого призначено на той час наукового співробітника Інституту фольклору Академії наук Григорія Верьовку. Сьогодні національний заслужений академічний український народний хор України імені Верьовки налічує більше 150 учасників, а репертуар колективу сягає більше 1000 творів. До Рахова хор завітав з новорічно різдвяною програмою. Фабула концерту така, що в українську хату прийшли привітати християни, наші сусіди, які вже ті свята провели. Тобто поляки, словаки, угорці, румуни, молдавани. Також ви сьогодні побачите у нас кримських татар. Це наша позиція, що Крим – це Україна, вони теж будуть сьогодні в гостях. Справжнє різнобарв'я національних костюмів, дзвінкі чоловічі та жіночі голоси, запальні національні танці та неперевершений оркестр не залишають нікого байдужим. Близькими нашому регіону були абсолютно всі виступи. Серед них традиційні українські колядки. Народні шедеври угорською та румунською. Найбільше овацій зірвав традиційний український гопак. Артисти довели, що не лише вміють чудово танцювати, а є справжніми віртуозами своєї справи. Відвідувачі концерту зізнаються, з нетерпінням чекали на хор у Рахові. Я дуже рада, що приїхав такий ансамбль. Я люблю дуже народні пісні. Я прихильник народного таланту. Я цим живу. Ви самі бачите, скільки народу прийшло відвідати цей концерт. І бажаємо, щоб він надовго нам приносив цю радість і часто приїжджав до нашого міста Рахова. Часто так приїжджають до наших гостей такого високого гатунку. І ми з задоволенням будемо бачити їх і чекаємо ще раз на слідчий рік. Концерт відбувся за сприяння народного депутата України Василя Петьовки та депутатів Рахівської міської ради. Ми всі маємо сьогодні унікальну можливість збагатитися духовно. Шановні артисти, велике спасибі вам за те, що знайшли можливість відвідати місто Рахів з прекрасним концертом. Рахівський міський голова висловив сподівання, що академічний колектив до гуцульського Парижу приїхав не востаннє.